22 на годинниках і на каналі «Кіровоград. Час новин». У студії для вас працює Анастасія Мусатенко. Вітаю, розкажемо про таке. Після виборчі баталії тривають. Члени окружвиборчкому скаржаться на тиски погрози. Мисливці в очікуванні. Цієї суботи відкривається сезон полювання на парнокопитних. Не з прилавка, а з інтернету. Дедалі більше людей надають перевагу шопінгу зі всесвітньої павутини. Далі про все у подробицях. В Кіровограді тривають післявиборчі баталії. Члени окружкому скаржаться на тиск з боку опозиціонерів. Подробиці далі у сюжеті. В окружкомі сьогодні засідають без сутичок, але й з погрозами. За словами голови окружкому Ірини Коваленко, виборчий процес стає дедалі напруженим. Вона повідомила про тиск та погрози з боку представників опозиційних сил. Крім того, жінка заявила, що невідомі особи ведуть спостереження за нею. Після того, як я вийшла з приміщення суду, за мною було організовано слідкування. Червоний «Опель» чергував біля мого дому. Я вважаю це особистою погрозою, тиском. Не треба сім'ї Тавалових давити на комісію, тероризувати членів окружкому. Комісія працює у межах і відповідно у спосіб, який надано законом, і в строки, які визначені цим законом. Керівник окружкому вже звернулася до правоохоронців. Тим часом сама виборча комісія, попри суди, що досі тривають, за дорученням ЦВК почала складати підсумкові протоколи голосування у Кіровограді. Ми зараз опрацьовуємо ті дані, які були на підставі протоколів дільничних виборчих комісій з усіх виборчих дільниць. Зараз підсумовуємо всі ці результати і складаємо єдиний протокол. Яна Вечірко, Сергій Муранець, Роман Сташенко. День за днем. І окружна виборча комісія номер 99 оголосила результати голосування у Кіровоградському мажоритарному окрузі. За її підрахунками, в обласному центрі найбільший відсоток голосів набрав кандидат від опозиції Андрій Табалов. Другим став провладний кандидат Олександр Шаталов. Проте сайт «Новини Кіровоградщини» повідомляє, що є постанова суду про заборону оголошення підсумків виборів у 99-му окрузі. У судах наразі слухаються справи по порушенню виборчого процесу на більш ніж 30 дільницях. По завершенню засідання окружкому Андрій Табалов відмовився спілкуватися з журналістами нашого телеканалу. Сьогодні на протязі дня до окружної виборчої комісії жодного рішення суду не надходило. Будемо дивитися, яке рішення суду. Відповідно до рішення суду будуть прийматися рішення комісії. Громадська організація «Опора» прозвітувала про хід виборів народних депутатів. Їх активісти проводили опитування, моніторили відео з веб-камер та виїжджали на місця порушень виборчого процесу. Загалом на території України працювало 3,5 тисячі опорівців, на Кіровоградщині – більше півсотні. Серед ексцесів громадські спостерігачі зафіксували приховану агітацію у день виборів, порушення таємниці голосування, фотографування бюлетеня та видача їх без паспортів. Майже на кожній дільниці себе у списках не знайшло до 20 чоловік. За словами опорівців, Кіровоградщина потрапила в четвірку регіонів, яких процес підрахунку бюлетенів не скрізь демонструвався спостерігачам. Проте серед областей, де є недовіра до результатів волевиявлення, нашої області немає. Незрозумілі плями на веб-камерах, постійні. Тобто ми там навіть провели невелике розслідування, поїхав чоловік дивитися на одну дільницю, і виявилося, банально просто, все, мухи. Мухи садились на веб-камеры, они или нагревались, или я не знаю. Но мухи садились на эти веб-камеры, лазили по ним. И было такое впечатление, ну реально, когда мы смотрели первый раз, мы подумали, что кто-то закрывает рукой веб-камеру специально. У Кіровограді затримали крадія. 37-річний безробітний грабував чужі помешкання. Спочатку перевіряв, чи нікого немає вдома, а потім дирався до будинку. Там цупив ноутбуки, фотоапарати, телевізори, мобільні телефони та гроші. Загалом награбував на 30 тисяч гривень. Дещо з вкраденого правоохоронці вилучили. Більшість техніки чоловік встиг продати. Раніше зловмисника вже судили за подібні злочини. Наразі він перебуває у СІЗО. Крадію загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років. Остальную часть подозреваемого успел сбыть с целью получения денежных средств, которые в дальнейшем были потрачены им на личные нужды, в том числе и на приобретение наркотических веществ, которые он же употреблял. Кіровоградський залізничний вокзал проінспектували на доступність інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соцсфери. Раніше подібні перевірки вже пройшли на двох автовокзалах обласного центру. Чи для всіх відчинені двері на Кіровоградській залізничній станції, з'ясовував Ігор Токар. Ширина мого візочка
мабуть, трошечки вужче, ніж, положені ці рейки. Ви бачите, що впелося геть, я не можу. Це його треба зробити трошечки по-іншому. Пандус до залізничного вокзалу не лише не відповідає габаритам візка пана Олександра. Його нахил такий, що самостійно по ньому чоловік не може ні з'їхати, ні піднятись. Говорить, послугами вокзалу користується часто. По роботі їздить в Крим, Київ та Одесу. Дістатися ж самостійно до вагону не може, допомагають чергові по вокзалу. Бажано, щоб хоча б частину перону зробили, як в їжі Одесі. Коли там рівень платформи йде з вагоном. Тобто коляску я можу заїхати прямо з платформи в вагон. Доступність Кіровоградського залізничного вокзалу для інвалідів проінспектувала комісія на чолі з першим заступником губернатора Андрієм Ніколаєнком. Перевіряли пандуси, посадкові платформи, кімнату відпочинку і розмітки для слабозрячих. Ми поки з цих 8 зауважень ми зробили, виконали тільки 3 повністю. Інші 5 поки не довиповнені в повному об'ємі, так як треба залучати кошти. Що вже вдалося зробити на вокзалі для людей з обмеженими можливостями, показують. Ось тут щелі оці були. Тепер ремонт зроблено, тимчасовий, але потім це саме. Коляска інвалідна може переїхати на другий перон. Комісія якістю робіт не задоволена. Оце треба прокладати якимось гумові, як в Сімферополі, прокладками, які і не порушують нормативну базу використання залізничної колії, і дозволяють візку переїхати. В даному випадку інвалід сам не переїде. А якщо в неї слабі руки, вона попадає передніми колесами в ущілину, вона просто випадає з візку. Усі недоліки виправлять під час капітального ремонту вокзалу у 2013 році, говорить начальник станції. Так як ні станції Кіровоград, ні Знам'янська дирекція залізничних перевезень не є розпорядником коштів Одеської залізниці, рахунки взяті. Спеціалістами було це все прораховано, взяті рахунки направлені в Одеську управління Одеської залізниці. Допомогти з коштами для облаштування вокзалу пообіцяли і обласні чиновники. Ніяких 14 років. У нас це не заплановано. Ми все робимо не так, як раніше тут було. Швидше, активніше і до кінця, і зразу якісно, щоб потім не переробляти. З наступного року на залізничній станції має запрацювати нове сполучення Кіровоград-Київ. Олександр Переверзів цій новині радіє. І з нетерпінням чекає, коли умови на вокзалі для таких, як він, стануть зручні і безпечні. Я зараз думаю, що їхати, і щоб не создавати людям, скажімо так, проблем з поїздкою, через те стараюся або через інтернет, або, скажімо так, вже їздиш в крайньому випадку, коли це конче потрібно. Ігор Токар, Микола Головко, День за днем. Від учора розпочалась реєстрація на пробне тестування. За перший день на Кіровоградщині записалося майже 70 охочих випробувати свої сили. Триватиме реєстрація до кінця листопада. Стати учасником пробного тестування можна через інтернет, зайшовши на сайт Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Для пробного тестування пропонується 11 предметів. Цьогоріч додала ще й світова література. Абітурієнти ж мають обрати тільки 2. Вартість пробного ЗНО з одного предмета складає 89 гривень. Проходитиме тестування у 2 останні суботи березня наступного року. Всі сьогодні вже розуміють, що пробна сесія – це один із тих кроків реальних, який допомагає абітурієнту йти на основну сесію, долати психологічні бар'єри, бачити прогалини в знаннях, взагалі зрозуміти нарешті, що він доросла людина і робить самостійний крок у доросле життя. Інтернет-магазини завойовують споживачів, люди економлять тисячі гривень, а держава втрачає мільйони. Як не стати жертвою інтернет-афористів, досліджувала Леся Кришко. У домогосподарки Лілії півквартири заставлено товарами з інтернету. Жінка купує там все – дитячий одяг, меблі та побутові прилади. Благодаря інтернету ми приобрели такі от віші, от парта, за якою наш син грає, от дитячий комп'ютер, машинка, доска. Купили 2 кроватки. Вигоднее покупать в интернете, единственный минус того, что ты не можешь это все посмотреть, потрогать, пощупать. Интернет-покупець Ирина эти риски свела до минимума. Я всегда прихожу в фирменный магазин, прицениваюсь, присматриваюсь, меряю вещи. Только после этого прихожу домой, сажусь в интернет, нахожу сайт и делаю заказ точно такой же вещи, которая мне понравилась, только со скидкой 30-50%. Власниця интернет-магазину Варвара Діордієва називає
означає переваги сайтів з продажу. Говорить, вони користуються популярністю, бо мають широкий асортимент продукції, продають цілодобово за привабливими цінами та економлять час. Чоловік не тратить час на посещення і на походи по магазинам. Здесь за 10-15 хвилин клікає мишкою, можна зробити определений вибір. Попитом в інтернеті користуються абсолютно всі товари домашнього вжитку. І прихильників таких покупок стає дедалі більше. Магазин у мене існує около 3 років, то останнє час, звісно, публіка увеличилась. Інтернет-сайти не конкуренти для звичайних магазинів, вважає власниця крамниці Ольга Гліжинська. Каже, вони не дають живого спілкування. Не конкуренти. Тому що в нашому магазині, та й в будь-якому простому, чоловік може, покупатель, прийти, потрогати, поміряти, пощупати, посмотрети. А в інтернет-магазині ми бачимо тільки картинку. Інтернет-торгівля безпечна, якщо покупець складає договір купівлі-продажу, зазначають в управлінні захисту прав споживачів. У документі обов'язково мають бути вказані реквізити продавця, юридична адреса, ідентифікаційний код та міський номер телефону. Це свідчить про те, що фірма серйозно працює на цьому ринку на законних підставах, і їй можна довіряти. Щороку за допомогою інтернету обертаються мільйони неоподаткованих коштів. Незаконно продають не лише віртуальні магазини, а й звичайні люди, які реєструються на сайтах продажу. Які товари користуються найбільшим попитом, сказати наразі важко, говорять в управлінні статистики. Тут відслідковують лише офіційно зареєстрованих підприємців. Механізм купівлі-продажу через інтернет досі залишається неврегульованим. Ці підприємства в основному торгують білизною, одягом, книгами, а також побутовою технікою. Прихильниця інтернет-покупок Лілія підрахувала, що за 3 роки покупок в інтернеті зекономила кілька тисяч гривень. Найближчим часом заощадить ще 500. Планує купити дитяче автокрісло. Леся Кришко, Іван Фоміченко, Ілля Зельонкін. День за днем. На Кіровоградщині поменшає кабанів. В суботу стартує сезон полювання на диких парнокопитних тварин. Він триватиме до кінця грудня. Управління лісового та мисливського господарства в області просить мисливців бути обережними і дотримуватись правил техніки безпеки. У стрільців вже нині останні приготування до нового сезону. Що потрібно знати, аби полювання було вдалим, дізнавалась Дарина Романська. Геннадій Тишко – мисливець зі стажем. Сьогодні відзначає ювілей – 25 років з першого полювання. Як підстрелив першого кабана, пам'ятає й досі. Для мене, звісно, це неожиданно було, і волнення було, мабуть, більше, ніж у того кабана, який потім побачив мене. Все, і потім, звісно, як говориться, адреналіна було дуже багато. У мисливців є свої повір'я та забобони. Наприклад, якщо на полювання узяти смажену курку чи гуску, то пернатих підстрелити не вдасться. Є й перевірені хитрощі. Когда охота идет на копытных, и человек, который курит, да, вот, надо стать, чтобы ветер дул на тебя, а не от тебя. И примерно где-то с неделю не покурить, чтобы вышел из тебя весь дым, иначе кабан не подойдет. Черговий сезон полювання на диких парнокопитних тварин розпочнеться вже за день. Для Геннадія це свято. За інформацією управління лісового та мисливського господарства, на Кіровоградщині відбудуться близько 2,5 сотень ліцензованих полювань. Головне наше завдання і працівників Державної лісової охорони, і Українського товариства мисливців та рибалок, щоб процес полювання, колективного полювання, пройшов із суворим дотриманням правил техніки безпеки і запобігти виникненню нещасних випадків. Коли мисливець чітко знає, що робити, як робити, то ймовірність виникнення нещасного випадку, вона досить мала. Геннадій Тишко до свого захоплення ставиться відповідально. Обов'язково дотримується правил техніки безпеки і вже готовий до наступного сезону полювання. Перед тим, як зарядити, треба перевірити стволи. Нету там, не осталось старих гільз або такого-то народного тіла. Заряджаємо ружьё. Вставляємо патрони. Ставимо на предохранитель. О, ну тепер ми готові йти. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем. Працівників соціальної сфери з їхнім професійним святом привітали обласні чиновники. Його відзначають щорічно у першу неділю листопада, починаючи ще з 99-го року. На Кіровоградщині працює більше 6 тисяч осіб, які допомагають незахищеним верствам населення. Кращих з нагоди свята зібрали в обласній адміністрації. Окрім поздоровлень, соцпрацівники отримали грамоти Кабінету міністрів, подяки прем'єр-міністра України та відзнаки. Дякую вам за роботу. Я вас вітаю з професійним святом і рахую, що це свято являється для держави стратегічним, тому що вас треба цінувати як
більше навіть як деяких політиків стратегічних, тому що ви більше допомагаєте людям, чим деякі ті, які нічого не роблять, а тільки говорять. Напередодні свята вам витримки, щоб ваші серця, сповнені любов'ю, давали доброту і щастя нашим людям, а щоб ваші сім'ї жили в достатку і в добрі, в затишку. Святом вас, друзі! Наразі це усі новини, однак інформаційний блок на каналі «Кіровоград» триває. І сьогодні в темі дня ми зустрінемось з Олександром Квашою, завідувачем сектору мисливського господарства, обласного управління лісового та мисливського господарства. Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Навіть похмура погода і дощ не може зіпсувати останній робочий день тижня. А от які погодні умови нам з вами очікувати на вихідних, розкажу за мить. У студії Дарина Романська, вітаю вас. Отже, по Кіровограду та області буде досить хмарно, вранці дощитиме, а ось вдень чекаємо на прояснення. Вітер південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 8, плюс 12, вдень 7-11 градусів тепла. По Кіровограду ж вночі очікується плюс 6, плюс 12, а вдень 12-16 вище нуля. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Бажаю вам гарно відпочити. Не забудьте прихопити парасольку і бережіть дорогих вам людей. До зустрічі на телеканалі «Кіровоград». З таким розгромним рахунком 17-річні вихованці Кіровоградського «Олімпіка» декласували суперників з Дніпропетровської спортивної школи номер 2 у матчі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Гру у місті на Дніпрі активніше розпочали господарі, які відкрили рахунок на 5-й хвилині. Але наші земляки переломили хід матчу і вже у першому таймі забили у ворота дніпропетровців 3 м'ячі. В конце концов переломили игру усилиями, я считаю, всех членов команды, что защитников, полузащитников, ну и особенно нападающих. В усіх трьох гольових моментах на вістрі атак «Олімпіка» опинявся нападник Денис Шамов. 17-річного форварда Юрій Кевлич вже сьогодні називає новим коноплянкою. В кожній грі він забиває 3-4 м'яча, що в іграх і дитячо-юнацьких команд, що в іграх серед дорослих аматорських команд. На лице бачимо прогрес і, відповідно, на нього вже звертають увагу і спеціалісти футбольного клубу «Шахтер», футбольного клубу «Дніпр». Вони, на цьому матчі якраз вони присутствували і якраз убедилися в його способностях. У другому таймі у ворота господарів влетіли ще 3 м'ячі. Влучний удар Дениса Малого та дубль Максима Скрипника зробили рахунок розгромним – 6-1. Юрій Кевлич каже, вдало зіграти на штучному покритті Дніпропетровського стадіону допомогли і тренування на ось цьому новому майданчику спортивного комплексу «Енергоспорт». Тренер сподівається, таких майданчиків у нашому місті буде більше. Наші руководителі футболу і області, заінтересовані в цьому люди, все-таки знайдуть можливість і, по приміру, «Обленерго», хоч «Обленерго» зробила маленьке поле, все-таки зробить велике поле, відповідаючи всім требованням, стандартам УЄФА, ФІФА. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини спорту.